Виставку флоромозаїчних панно «Зацвіла в долині Червона калина» відкрили в Полтавському художньому музеї. Більше 30 робіт презентували до дня народження Тараса Шевченка. Про особливий матеріал і спосіб виготовлення робіт дивіться далі. У Полтаві відкрили виставку флоромозаїчних панно «Зацвіла в долині Червона калина», присвячену дню народження Тараса Шевченка. Більше 30 робіт, виконаних у стилі флоромозаїки, виставили у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка. Авторка робіт, заслужена майстриня народної творчості України Ольга Літус, вже 12 років відтворює в своїх об'ємних панно мальовничий квітучий полтавський край. Я в дитинстві рисувала, в дитячій художній школі училась, і мені захотілося з'єднати дві любові – к рисуванню і к сільському господарству, к природі, в одну любов. І я почала експериментувати. Ті роботи, які ви сьогодні бачите, вони були зроблені перші путем експерименту. І я спочатку не знала, вийде щось з цього чи ні. Але я молилась, я читала слова Єремії. Если извлечешь драгоценное из ничтожного, то будешь как мои уста, они сами будут обращаться к тебе. Я верила Богу и начала делать эти работы. Птахи, квіти та орнаменти, які грають усіма кольорами веселки, виготовлені з тисяч розфарбованих жіночими руками кісточок і зерен 13 видів рослин, що ростуть на Полтавщині. Терпіння, об'єднане з об'ємним баченням і художнім хистом, дозволяють створювати яскраві та колоритні тривимірні композиції з незвичайного матеріалу. Організатором виставки виступив депутат Полтавської обласної ради Валерій Прядко. Два роки назад тут відбувалася виставка, трошки більше, її виставка Ольги Літус. І я прийшов на цю виставку, мене запросили подивитися, да, що це таке. Коли я побачив роботи, ну, це унікальні роботи, я їй пообіцяв тут перед всіма людьми, які зібралися, про те, що я буду допомагати їй. На виставку завітав голова Полтавської обласної державної адміністрації Валерій Головко. Порівнявши Ольгу Літус з митцями світового рівня, він пообіцяв знайти кошти для фінансування її виставки за кордоном. Такі речі є підняттям статусу і підтвердження статусу Полтавщини як духовної столиці цієї України. Тому я сьогодні з задоволенням відвідую цю виставку, підтримую Ольгу, привітаю її. І я думаю, що це не останній так, її творчий шлях, а попереду її чекають такі серйозні виставки вже за межами України. Оксана Мішаніна, Ігор Шквира, Полтава, Вісті Надії.